Медичні працівники двох смілянських поліклінік сьогодні зібралися на парапеті будинку РАД. Їх вимоги були великими літерами написані на масках для обличчя. Терпець урвався, твердять лікарі, медсестри, санітарки. І своїми вимогами пішли на сесію Смілянської міської ради. На захист медичних працівників Сміли виступив і голова профспілки області. Сьогодні єдиний районний центр, місто Сміла, де не виплачена заробітна плата працівникам бюджетної сфери, медикам, які у цей тривожний для області, для вашого краю час надавали невідкладну допомогу, боролися з коронавірусом, виконували свої функціональні обов'язки. У мене було прохання до міського голови, до заступника знайти можливість достукатись до депутатів сьогодні бути в цій залі і вирішити одне єдине питання – це виплата заробітної плати працівникам бюджетної сфери. Мова йде про медичну сферу. І ми чуємо про те, що кошти є. Немає просто сьогодні розуміння, порозуміння певно між депутатами, між керівниками міста. Наразі ми не можемо провести без рішення сесії ці кошти, які наразі закумульовані в бюджеті нашого міста. 2 600 000 лежить і на пільгові ліки, і на вашу зарплату. Потрібна тільки воля депутатського корпусу. Ми бачимо наразі зараз в залі 12 депутатів. Від мене требують частина депутатів, щоб я прийняв рішення зібрання, громадського зібрання, яке вони провели між собою. Я хочу зазначити, що ці дії були неправомірні. Це було зібрання громади. Вони називались як депутати, безумовно, вони депутати, але це було проведено нелегітимно. З цього приводу юридичне наше управління дасть свою оцінку і правоохоронні органи. Я задав питання, де від? Я попрошу тишити, яку громадянина міста повинні надати голова на ті документи, які зареєстрували ми 2 числа. Громадянину Саулу. А ми не хочемо балакати. Я чітко відповідаю. І представники медичної галузі, і депутати, що представляють опозиційну більшість, запитали, чому міський голова ніяк не реагує на вже прийняте депутатами рішення про виділення коштів на зарплати для галузі охорони здоров'я Сміли. Нас запросили, щоб ми прийшли в цей зал для того, щоб ми дійсно показали свою позицію, що ми на сьогоднішній день потрібні нам виплата заробітної плати. Олексій Олександрович зі свого боку пообіцяв зробити всі можливі і неможливі речі для того, щоб зібралась сесія і відбулася більшість форуму. Нікому не секрет, що керівники, та я знаю, лікарі, так само я, 2 дні спілкувалися з більшістю депутатів, які на сьогоднішній день не прийшли. Пояснювали сьогоднішній день позицію. Але парадокс в тому, що кожен із них мені зазначає, міський голова до жодного депутата не телефонував, не спілкувався. Ми самі зібрати депутатів не можемо. Ми ходимо в такий нелегкий час, кожен день на роботу. І це не в наших обов'язках збирати депутатів. Будь ласка, міський голова з депутатами, працюйте і збирайте. Ми требуємо своє зароблене. У нас заробітна плата в середньому 5 000 гривень. Слухайтеся, в середньому, я сказала. В основному ми отримуємо на руки 3 800 – 4 000 гривень. Нас просто зробили заручниками, ми це розуміємо. Ви не можете вирішити своїх питань, а попали ми. Медики Сміли не збирались полишати сесійну залу без вирішення їх питання, тож міський голова пішов на компроміс та обіцяв навіть в порушення закону включити в діючу сесію єдине питання – виділення коштів із міського бюджету на зарплати медичним працівникам. Депутати з опозиційної більшості все одно на сесію не прийшли. Позиція більшості депутатів, минулого вівторка ми провели сесію, де розглянули 4 питання. Одне із питань – це порядку денного було бюджет, що включало в себе питання виділення фінансування на 2 місяці медичним працівникам міста. Наші 4 питання були, рішення були зареєстровані і передані міському голові. На даний момент, на сьогодні, сплинув термін 5 днів, міський голова повинен дати відповідь або підписати ці рішення, накласти вето них, або підписати, щоб вони сплили закону в силу. Якщо він підписав, то медики вже були б зарплати. Ну, взагалі, згідно регламенту роботи міської ради, якщо на протязі 5 днів, якщо міський голова не накладає на ці рішення вето, вони автоматично вступають в силу.
Але міський голова назвав ці рішення незаконні, сказав, що повинні якісь комісії розглянути ці рішення. Але ось зараз в залі він заявляє, що він готовий піти на порушення регламенту, поставити питання бюджету, переданий, щоб воно було проголосовано. Окей, є чотири питання, за чотири з них, одне з них – порядку денного бюджету. Підпиши бюджетне питання це, на всі три інші наклади вето. Найкращий виход з даної ситуації. Але, скоріше всього, що міський голова цього робити не хоче, в тому причині, що ми в даному бюджетному рішенні зняли частково, дали фінансування медикам на 2 місяці за рахунок того, що зняли з апарату преміальний фонд. Скоріше за все, в цьому відкриється таємниця, не підписання даного. Які тепер подальші дії? Він якось з вами йшов на якісь перемовини? Жодного перемовини конструктиву міський голова не йде. Він вчепився. Все, секретар усе, всі питання до секретаря. Міський голова фактично саме усунувся від роботи цих повноважень. Ну, а ваші представники вашої групи депутатів намагалися самі йти на спілкування? Так, намагалися. Він наше спілкування називає шантажом. Що ми його просто шантажуємо. Це його слова. Все, що ми не говоримо, це шантаж. Тобто конструктиву так і немає? Так. А зараз він фактично свої проблеми, свої недопрацювання перевів на депутатів. І вже в вчорашньому коментарі навіть на медичних працівників, що це вже медичні працівники винуваті перед службою Національної служби здоров'я, що там не заключили якісь договори, надають послуги. Міський голова дійсно мав необережність присутності представників медичної галузі Сміли висловити звинувачення в їх адресу. Мовляв, низький рівень їх фінансування – це їх недопрацювання. КНП і НСЗУ між собою заключають договори і держава Відшкодовує відповідно до цих договорів, відшкодовує ті кошти, які там передбачені. Наступне було питання, чому за ці 2 роки, коли не створені умови для того, щоб ви заробляли ці кошти і наразі, дивіться, що ми бачимо в Черкасах, нема цієї проблеми з медиком. Що ми бачимо в Кам'янці, навіть нашими сусідами, нема цієї проблеми з медичною галуззю. Чому навіть в районі, шановні, прошу медики, лікарі, поважні люди, я прошу вас уваги. Давайте один одного почуємо зараз, потратимо декілька хвилин часу. Тому якраз я хотів наголосити на тому, що ця медична реформа не вчора появилась і не сказали, що треба так, а 1,5-2 роки йшли плавно до цього. Тому нормальні керівники галузі медичної в своїх містах виконали ті требування, які реформа давала, ті задачі, які... Як же ні? Місцевий бюджет виплачував, давав можливості. Для того, щоб ще пакети не були до дані, для того, як ви почисли, Кам'янка, район, Черкаси, і для цього хто поміг вам? Місцева влада. Правильно. Та чекайте, я кажу, що обладнання для того, щоб мати ці пакети, місцева влада протягом 2 років минулих. Ще раз кажу, керівники повинні організувати, якраз заступник з гуманітарія і керівник галузі повинен був писати, на всі сесії бути і цим забезпечити. Не треба захищати, присядьте, будь ласка, я розумію, що ви робите, я розумію. Давайте я більш фахово дам відповідь, бо реально така некомпетентність просто уші ріже. Просто на сьогоднішній день, дивіться, вже Міністерство охорони здоров'я, навіть президент визнав, що дані тарифи є занижені. Всі знають. На сьогоднішній день обласна державна адміністрація підтримала свій лікувальний заклад, обласний тубдиспансер, виділив 27 мільйонів гривень. Чому? Тому що пакет послуг на сьогоднішній амбулаторному не передбачає відшкодування. У нас теж є тубдиспансер. Тобто, і виходить, цих коштів немає НЗСУ, а заклади є, я вибачаюсь, не перебувайте мене, а заклади є комунальна власність. Власником написано Смілянська міська рада, це точка. І вони повинні відповідно до закону про місцеве самоврядування, стаття 32, підпадають під підпорядкування і убезпечують всі комунальні установи, так само як освітянські і так само як і медичні. Так, дійсно вони окрема юридична особа. І стосовно медичного обладнання. В кінці прошлого року 2 роки працювали, отримали грант більше ніж на 100 тисяч євро безкоштовно.
Це була тяжка праця. Стосовно поліклініки, вони отримали флюорооптиковий апарат не за рахунок місцевих коштів, а за рахунок державних коштів. Вони отримали оснащення на лабораторне обстеження дитячих дорослих не за рахунок місцевих коштів, а за рахунок державних коштів. Це все програми, які робилися, подавалися відділом охорони здоров'я. Стосовно подання, щоб забезпечення медичного обладнання, щороку, Олексій Олександрович, поцікавтесь, є фінансове управління, зайдіть, може буде більш обізнаний. Щоб щороку подається план розвитку, де ми подаємо нашу потребу. І воно орієнтовно біля 50 мільйонів щороку ми подаємося. Більше того, ви вже знімали сьогодні, не те, що виділяли, те, що ви виділили, ви вже весною в квітні місці знімали лапароскопічні стойки, де хотіли збитки завдати 6 мільйонів гривень міської лікарні. Дякуючи Богу, що вам розуму все ж таки вистачило, і ви не про не потім послухайте, шановний пан Стуженко. Це з розумом ми трохи опустимося на землю. А тепер прохання, більше будьте компетентні. Наше місто Сміла уклало в Черкаській області найбільше пакети послуг. 15 разом. Молодці, з них порівняти з іншими, вони менше. Молодці. Ви 5 років працюєте на цій посаді, і ми зараз, ви хлопаєте, а ми зараз знаходимося в такій, вибачте, задниці якраз з тими керівниками, які привели до неї. Чому зараз пологи в районній лікарні безкоштовні? Чому томограф в районній лікарні безкоштовний для людей? Я про своїх людей дбаю і про містян, перш за все. Чому, скажіть, в районній лікарні томограф безкоштовно? Вчора я бачив передачу, де керівник виступала. Може, якась друга? Пологи безкоштовно. Також на сесії лунали гучні заяви від перших осіб міста. Власних коштів їм твердять для медиків не шкода. Також запевняють, і підприємці Сміли готові скидатись грошима, щоб забезпечити пільговими ліками смілян. У мене є така невеличка пропозиція. Олексій Олександрович, давайте так зробимо. Ви на місяць. Ви мені свою зарплату дасте, а я вам свою пенсію. Відповідаю, в мене зарплата 11600, будь ласка, я згоден. І я буду тоді платити у аптеках за ліки і не буду турбувати ні медиків, ні міськвиконком. Я повернувся по суду, мені нарахували 200 тисяч гривень, моя лічна зарплата. Я готовий сьогодні вам віддати. Віддаю. Ще раз кажу, заявляю прямо, я віддаю її медицині. Депутатів у сесійній залі медики так і не дочекались, тож головуючі оголосили, що спробують провести ще сесію наступного дня. І обов'язково до цього часу проведуть перемовини з головами фракцій. Дійсно, не зберуться депутати, це нікому не секрет. Будемо ми сидіти, хоч цю ніч не прийдуть. Є конфлікт, ви саме бачили. Всі винні, одна людина не винна. Це ви до мене покажете? Ні. Це до Олексія Олександровича. На мікрофон. Його немає, давайте не будемо. Давайте зробимо так. Ми зробимо ініціативну групу. Завтра буде сесія облради. І ми їдемо на сесію облради піднімати наше питання стосовно втручання обласної адміністрації в нашу місцеву раду. Тому що ми не можемо збирати депутатів. Ну як би ми не хотіли, ну ми не зможемо збирати депутатів. А Олексій Олександрович, як міський голова, найвища посадова особа в місті Сміла, законом передбачення взаємодія між виконавчими органами та місцевою радою. Він повинен це організувати. Це є робота. Як ви лікуєте, як ви даєте різні маніпуляції, так він повинен робити цю роботу. Якщо він не справляється, то його вже. Інше потім хтось дасть оцінку йому. Хочу чекати завтра делегацію на сесії обласної ради. Привернемо увагу обласної влади до черговий раз, до проблеми. Як будемо вирішувати? Буду радитися із керівниками області, перекривати сьогодні вулиці. Ну, мабуть, це не той шлях, але готові медики і до цього кроку, до радикального кроку перекривати вулиці.